з просоння закрехтав, мовив винувато, коли протер очі. Ах-хо-хо, заснули ми ото, покровительнице і радільнице наша. З того дня і почалася дивна дружба маленької Соломійки зі старим священником. Відтепер вона щонеділі обов'язково просила маму або ж бабусю взяти її до церкви. Їй задавало великої утіхи спостерігати, як промовляє панотець дивні незрозумілі слова, схожі і не схожі на ті, що вона вдома чи на вулиці чула. Як читає із старовинної, окованої позолоченим металом важезної книжки. Як ходить з кадилом, а з нього пахущий-пахущий запах розноситься. Раз проходячи мимо, отець Андроній ніби ненароком торкнувся її голови, покритої білою з блакитними волошками, вишитими мамою хустиною. Погладив ледь-ледь, а Соломійка от того доторку опинилася вище сьомого неба. Свята не могла діждатися, щоб зновика до церкви піти. Пальчики загинала, крадькома деньочки рахуючи, до 10 рахувати Тарасик навчив, що вже 2 класи польської школи скінчив. Та зітхала, бо день репучим возом до ночі їхав. Зате келько ж радості було, коли панотець знову на голівоньку руку, шкарубку і трохи димом пахло, поклав. Відтоді стало наче б своєрідним ритуалом щонеділі та у свята. Великі й менші, отець Андроній, обходячи паству, мусив торкнутися соломійчиної голови, а вона звести очі і сяйнути на батюшку блакиттю тільки їй належного неба. А ще ж було причастя, поцілунки Христа і теплої батющиної руки. І в будні ні та й ні забігала Соломійка на подвір'я панотця, терпеливо чекала, доки він вийде. Не одважувалась зайти до хати. А вже як виходив, сідали парою на призьбі, і починав панотець оповідати біблійні історії про Ноя, який великий дивний ковчег збудував, про Авраама, що сином заради любови до Бога пожертвувати хотів, про Йону, який в череві кита опинився, про битви князів і царів юдейських, про народження у яслах поруч з ягнятами Сина Божого, про те, як маленького Ісуса перший раз до храму принесли, де уздрів його старець Симеон. Соломійка слухала, очі її росли і росли від почутих див, які вона уявити і осягнути намагалася. Особливо чомусь їй запам'яталось, як Ной із ковчега, то човен, крипа така велика, пояснив отець Андроній, голубів відпускав, аби розвідали, чи є вже де земля серед безмір води, моря океану. Той океан за наше озеро більший? Наївно питала Соломійка. Більший. Отець Андроній значливо вказівного пальця зводив. У сотні тисяч разів більший. Його голос приглушено рокітливий. Соломійка захоплено дивиться на піднятий палець,
намагаючись уявити безмір води. Та уявляє раптом себе голубкою, котра летить над тою безкінченною водою. Вона дивиться і дивиться, шукаючи маленький острівок, хоча б такий, як посеред броду в селі, де річка Мережка розливається. Але острівка не видно. Голубці Соломійці стає страшно. А що, як вона не знайде шляху назад? Та раптом вона помічає поруч себе голуба, тільки не білого, як вона, а сивого, сивого-сивого, як отець Андроній. Вони летять удвох і раптом бачать маленький шматочок землі серед безмежі води. Соломійка знає з розповіді отця Андронія, голуб принесе Ноєві з тої землі оливку, то дерево таке, пояснив отець, гілочку. Голуб? Один? Кілько Ной пустив голубів, питає вона. Одного, відказує батюшка, що почав був дрімати. Єдного? Соловійка розчарована. А як же голубка? Потім голуб не повернувся, і Ной збагнув, що води відпливли, чує вона голос. Час було знову заселяти землю. «Шкода», – зітхає дівчинка. «Шкода? Чого?» Земля мусила заселитися, а люди – розмножуватися. «Що голуб був єден?» «Їх узяв Ной пару, як і всякої тварі», – отець Андроній пригортає Соломійку. «А відпускав по одному, так у писанні сказано». «Тобі не холодно?» «Ні, мені тепло». Їй тепло от цих розмов, от чогось такого, що й не пояснити словами. Коли ж Соломійка якось не приходить на ці їхні посиденьки, отець Андроній тривожиться і рушає до її оселі. Може, захворіла? Ні, вона здоровенька, сидить на подвір'ї, на колоді, і чистить ножиком молоду бульбу. Після привітання «Слава Богу, навіки слава!» зводить на вітця блакитні оченята, гукає. «Тарасику, принеси батюші ще одного ножика. Він мені поможе бульбу чистити». Отець Андроній не знає, сердитись йому чи сміятися. Повагавшись, покірно опускається, крекчучи поряд з малою на трухляву соснову, хто знає якого віку, колоду. Коли ж бере до рук старого ножа з дерев'яною колодкою і починає здирати ним ще тонке лушпиння, дивне блаженство обвиває його душу. Він починає подумки молитися за цю дитину, що стала йому рідніше рідної, за її чисте, як йорданська вода, як сльоза небесне серце. Господи, пригорни її і захисти, думає. А повітрям розливається невидимий, густий і терпкий щем. З хати вибігає мама Соломія, сплескує руками. «Отче, що ви те робите?» «Як видите, картоплю чищу», – отказує отець Андроній. «Але ж, отче, вигадайте, я не вмію чистити сії округлі штукенці?» – трохи з лукавинкою питає батюшка. «Якщо навіть німець, як писав наш великий Піта Кобзар Тарас, та прочий неправославний народ уміє садити, а значить, і збирати сей овочто, то нам на благословенному поліссі сам Бог велів і садити, і чистити, і споживати. Соломійка
що винувато було, опустила голову, не витримує величивої промови отця Андронія і прискає у рукав. Розуміє, мама сваритися не буде, а їй так хочеться спитати, що то за риба така велика, що ковтнула праведного Йону, чи далеко звідси земля ханаанська, і чи схожа на пастушку дудка, певно ж більша, яка своїм дудінням цілу стіну розвалила. Як не дивно, Соломійку не зацікавила шкільна наука. До школи віддатись наполіг отець Андроній. Непосидюча, вона важко переносила уроки, все норовила спитати вчителя, часом зовсім не про те, що він розповідав на даному уроці. Запитань панка заміж не любив, чи за програмою, чи поза нею, а за неналежну поведінку боляче бив лінійкою по долонях. Легко давалися Соломійці незнайомі польські слова, та в ній сиділо бісеня, вічно неспокійний дідечко, і гудів, спонукаючи до запитань і до переінакшення чужих слів, веселий волохатий джмелик. «Калечить польський язик не позволям!» – кричав пан Казіміш і хапався за лінійку. Остаточно ж пропало бажання вчитися після двох випадків. До школи з міста приїхали лікарі, котрі, як було сказано, перевірять зір учнів за новою, вельми прогресивною методикою, яка полягала в тому, що пан доктор довготелеса тараня з цапиною борідкою брав на металеву лопаточку дістати з очниці з допомогою спеціальної трубочки око і пильно його роздивлявся. Ця процедура, здається, доставляла йому неабияке задоволення. Діти, коли побачили таку екзекуцію, плакали і мліли. Та на дверцях стояв суворий пан Казіміш з одвічною лінійкою в руках. Соломійка сиділа на лаві за столом виструнчена, намагаючись не дивитися в бік, де глядав очі пан доктор. Коли ж черга йти до вчительського столу стала наближатися до неї, вона раптом зірвалася з ніг, підбігла до вікна, розчинила його і стрибнула, заплющивши очі, вниз на квітник. Приземлилася вдало, та ба, пан Казіміш передбачив можливість утечі. Соломійчине вухо опинилося в руках пані учительової огрядної дружини пана Казіміша, пані Аліни. Вона й повернула втікачку до класу. Та коли лікар простяг до неї свій апарат, Соломійка подалася вперед. Не бійся, дитино, це не боляче, казав польською пан доктор. Боляче, сказала Соломійка і вкусила пана доктора за палець. Він зойкнув, засичав. Соломійка штовхнула пані Аліну, котра тримала її за плече, і знову кинулася до вікна. Наступного дня вона, ніби нічого не сталося, з'явилася у школу. Терпляче вислухала монолог учителя, що заслуговує покарання, мовчки ж і простягла долоні. Пан Казіміш вдарив раз, вдруге, втретє. Соломійка стояла, та очі, якими захоплювалася всі, хто її бачив, були сухими,
навіть після 10-го і 20-го удару. Пан Казімеш люто жбурнув лінійку і велів іти на місце. Але Соломійка пройшла мимо свого місця. Обернулася вона вже у дверях. Полотняна торбинка, котру взяла до рук, ще більше обпекла побиті долоні. «До відзення, пане Казімеш», – сказала, і голос їй дзвонів мелодійніше за шкільний дзвоник, і не було в ньому ні краплі сльозинки, як і в сухих очах. «Панна вчитель, є велика дупа!» З тим і вийшла, лишивши ошелешеного наставника і учнів, що ледве стримували сміх і захопленими поглядами проводжали однокласницю. Уже за ворітьми маленької на 4 кімнати школи сльози хлинули з її оченят рясним потоком. Невдовзі після розмови з Соломією Настя Луциха зібралася в неблизьку дорогу. Мала вона подолати її пішки, а дорога була таки істинно неблизькою. Аж за Володимир у містечко Порицьк, куди вийшла заміж її донька Зориця. Таке чудернацьке ім'я дав їй ще ненародженій неїн чоловік за одну ніч Дмитро. Дмитко, Дмитрик, всяко називала за ту ніч, а він сміявся радо, задоволено, щасливо, мов би не на війну їхав, а в подорож весільну. Казав, що обов'язково її чудернацької мови навчиться, бо ж його предки теж з хохлів тико-чернігівських, а ім'я десь там далеко на півдні, казав, так називаються братислав'яни. І я хочу, як донька буде, щоб Зорицею звалася, а як син, то Олександр. Іскандер, на честь якогось там чоловіка, що з-за границі колись кликав царя скинути. Ти сама моя зориця, зіронька ясна. Ті слова, той шепіт, досі звучать у настиних вухах. Не по-нашому, по-руському, то вже вона собі по-тому по-своєму, наському, переложила. Правду, ой, правду, мовлять злі загорянські язичниці, від їхніх довгих язиків слово таки носила на той час від Вікентія Панича, в котрого добестями закохалася, дитину під серцем. Ще тико зернятко маленьке, зерні її тривоги і безумної надії. Хоча чого там, знала, що Панич на ній ніколи не жениться, про плани батьків його знала. У столиці мали вигідну партію для сина. Графиною стати їй не світило. А тут цей Митрик худе, але які очі, пориви, очиська, те й полохкають, коли про якесь там всесвітнє братерство потік слів випускає. І нею захопився не на жарт, бо ще один пунктик має бути жінка з народу. Вона те бачила, ставилася трошки насмішкувато, а трохи співчутливо, з дівоцьким, а чи й не дівоцьким інтересом. Сміялася, що колись мо і поберуться, а тоді примчався, трах-бах, на войну. Братислав'яни ждуть, не діждуться, коли саме він, Дмитро Соловенчик, приїде їх визволяти.
і весілля мусить бути. Ну, вінчення хоча б, бо до жони вертатися мусить. О, Господи! Хлопчисько, зовсім хлопак, і тут в настанім серці щось як обірвалося. Та ні, не обірвалося, а зірка велика спалахнула, бо хтось як шепнув їй, а може то таки доля твоя. І хлопця до сліз жалько стало. Погине таке молоденьке та дурне у своєму пориві когось там чужого захищати. Тоді й закричала. Закричала, як у горячці, не пущу. А він як зиркнув. А тоді по дворі панським ходить туди-сюди, туди-сюди і спиняється зрештою. Я хоч і не віруючий, своєму 19 століттю належу, але згоден обвінчатися. Сьогодні ж, бо завтра від'їжджати. Вона здалася, згодилася. Невідомо, яка вітряниця напала. Мо думала, вінчання те, його від кулі, від шаблі турецької, від погибелі врятує. Не врятувало. А потім товариш приїжджав, щось там про обов'язок потурбуватися про неї белькотів, навіть заміж за нього вийти пропонував. Панею, бач, теж хотів зробити. Я вже раз сходила, стомлено сказала Настя, котра на руках маленьку зоречку гуцикала. Він виринув десь через півтора десятки літ. Виявилося, доля зновика закинула у їхній край, на якомусь там заводі інженерствує. Приїхав не сам, а з сином, хлопчиськом, на 4 роки молодшим за неїну зоречку. І хлопчиськові тому Платончику зорінка у вічі впала. За руки взявшись, пішли в поле квіти рвати, а далі малий став письма писати. Мало що донька 2 класи церковно-приходської школи закінчила. І, незважаючи на опір матері, селянка нерівня таки добився свого. Стала зориця худюща, але з великими очима інженерською невісткою. Свекор неї тикою всього, що волосним писарем був. На германській войнонці голову зложив, а зориця, котрій вже 6-й десяток середини добіг, доглядала ту саму стареньку свекруху, яка давно вже розкаялася, що колись не хотіла такої невістки. 2 синів жили окремо, мали свої сім'ї, а от донька, а Настина внучка, з несільським ім'ям Віталія була старою дівою. У містечку всі знали її страшну історію. У 20-му році її 15-річну перестріли в полі і зґвалтували будьонівці. Відтоді, як її знайшли мати і бабуся, геть потерзану, в голові дівчини до того доволі вродливої щось зрушилося. Стала тихою і неприкаяною, одягалася все довге і темне, і була схожа на монашку. Помагала по хазяйству, читала книжки, що лишилися від батька, видані ще у минулому столітті, а найчастіше сиділа коло вікна і дивилася.
мов би виглядала невідомо кого. Найчастіше за цілий день не промовляла жодного слова. Мати і бабуся вже змирилися з такою поведінкою. Настя дісталася Порицька на п'ятий день. Віталія сиділа все так же біля вікна, мляво привіталась, і очі її були так само печальними. Після взаємних привітань із донькою і свахою та обіду Настя попросила залишити їх удвох з внучкою. Може, сваха і донька подумали, що з Новика вона вилікувати попробує, бо ж знахарка, хоч внучці, як і вони, досі помогти нічим не могла. Лишившись наодинці з внучкою, Настя спитала: «Знаю, що я до вас придипцяла. Провідати?» – кволо озвалася Віталія. «Нє, за іншим. Скажете, то знатиму. Забрати хочу тебе з собою», – повідомила Настя. «Я нікуди не поїду». «Поїдеш», – сказала Настя. «Поїдеш, бо я відьма, не забувай. Оком накину і робитиме, що захочу». Вона сама не вірила в те, що казала, та все ж казала. Мусила казати. Раз у неї задумка народилась, то хоч би в що сповнити мусить. І вона сказала, що хоче видати внучку заміж, що є такий чоловік, теж нещасний, може, й нещасніший за неї, бо в неї постраждало тіло. Не сперечайся, тіло твоє постраждало, а душу ти сама в комору у погріб тіла зачинила. Тихо, я знаю, що душа твоя плаче і проситься, аби її випустили на сонечко, Боже, поглянути. Бабусю, я ненавиджу чоловіків, сказала Віталія. Всіх? Усіх до одного. Настя приступила до неї і звеліла: роздягайся. Що? Те, що чуєш, твердо сказала бабуся. Хочу на твоє тіло глянути, яке ти в тюрму засадила. Думаю, воно в тебе вельми гарне. Думаю, ти часом на нього дивишся. «Я його ненавиджу», – сказала з притиском внучка. «За що? За те, що хтось колись позбиткувався? Але ж воно гіршим не стало, і бруд той давно одмився, а хлопець, за якого сватаю, вельми добрий, тихо хорий. Мусиш його вилікувати і от болезні душевної, і от туги за життям, яке було в того чоловіка, а вилікуєш, то й сама виздоровієш. Я не хочу, внучка те прошептала. Настя взяла її за руку, гарячу, повернула внучку до себе і заглянула їй в очі. Ти же не хочеш, щоб я тебе зачарувала, у дерево сухе перетворила. «Ви таке відьма, бабуню!» – прошептала внучка. Настя Луциха вернулася додому в Загоряне з внучкою. Дорога була далекою. Тільки раз їх підвіз якийсь добросердний чоловік на возі. За ту дорогу Настя нарозказувалася, наговорилася і про родину розказала, маму і батька своїх, бабусю та діда, про одне своє незвичне сватання і життя. А тоді про Степана почала говорити. Віталія, що спершу проклинала свою згоду
піти невідомо куди, поступово і собі почала вставляти слово за слово. Ночували вони в добрих людей при монастирі в Настиних родичів. Чим далі йшла Віталія, у неї поступово зникав чомусь страх. «Будь-що буде», – вирішила вона. Здригалася, правда, як уявляла себе поруч з чужим чоловічиськом на ліжкові. А що він з нею робитиме? Невже як ті прокляті кати? «Ні-ні», – подумки шептала дівчина. «А ноги самі несли за бабусею». Так вони дісталися до села. Віталія вдивлялась у сільські хати, більшість із яких була вкрита соломою. «Бабусю, ви мене не покинете?» – раптом спитала вона. «Чом я тебе мала кидати?» – відказала Настя. «Сьогодні ото повечеряємо, добре виспися, а там і до Степана підемо. А хоч я його до нас приведу. А якщо він мені не сподобається, силувати не буду», – сказала Настя. «Господи, дівонько, люди в нас як люди. Давненько тобі була пора у бабуні побувати. Насправді, весь той похід Луциха заради Соломії старшої задумала. Хоча теперка розуміла, що і заради внучки». На другий день Віталія хрипко прошелестіла, що хай вже той чоловік приходить. І Луциха привела Степана. Сказала, що ліки має для нього. Степан спершу відказав, що ні, хай ну потім воно на дворі роботи багацько. Завтра на поле копати бульбу, а він як робить, то не так болить. «Ходімо», – вперто наполягала Настя. «Тамика для тебе й знахурки є. Ліпше за мене». Знахаркою виявилася молода, не вельми гарна, але й непогана дівчина. «Онучка моя», – сказала правду Настя, – «я вас лишу на трохи, то тут собі побесідуйте, а мой полічитеся». «Бабуню», – спробувала кволо заперечити Віталія. У селі потім розповідали, як було далі, бо народу рота не зашиєш. Казали, що лишивши їх удвох, тая Луциха наслала те, чого колись від покійної бабусі своїй навчилася в роки. Око повелітельне, що людину змушує робити, що тая відьма схоче. Вона ж звеліла спочатку роздягтися своїй внучці, а потім Степанові, а тоді взяла їхню одежу і вийшла з хати. Двоє в хаті прокидалися поступово. Віталія закричала. «Чого ти кричиш, Соломіє?» – спитав Степан, зводячись на ноги. «Я не Соломія», – сказала Віталія. «Я знаю». Невідомо, хто в першому селі розпустив чутку про те, що відьма Настя заставила двох, дівку і хлопця, голими в хаті. Насправді було не так. Двоє, лишившись на самоті, вдягнені, звісно, довго сиділи одне проти одного. Якась сила змушила Віталію не підводитися, щоб податися геть світ за очі з цієї бабиної хати, з цього села, а може й з цілої землі. Чоловік чи хлопець, яка різниця, стояв перед нею, доволі вродливий, доладний,
хоч і худий. А очі, як Віталія одважилася заглянути, її власні нагадали, наче у воді втоплені, казала мама. То правда, що ви те, Настина онука? Спитав зрештою Степан. Так, видихнула дівчина, і на лікарствах, і травах знаєтеся. Ні, Віталія відчувала, що от-от заплаче. Раптом вона не знала, з чого подумала, що із двох у цій хаті вона щасливіша, бо більша відстань від її нещастя, бо вона пройшла цей шлях, а раз пройшла, то вже повернення не буде. Чи буде, подумала вона, і відчула, як щось підкочується до горла. Віталія боролася з тим клубком і з мовчанкою, що знову настала, і з тишею, і відсутністю слів у них обох. Зрештою, вона ревно заплакала, а Степан встав і поклав їй на голову руку та став гладити, як маленьку, по голові, мовчки, не спитавши і не здивувавшись, чого вона плаче. Отець Андроній помер восени 1939 року, через кілька місяців по тому, як прийшли перші совєти. «То не мій світ», – були його останні слова. Їх чула матушка і Соломія, котру він попросив покликати, бо відчув, що його душа проситься відлетіти у кращий світ. Соломії йшов 15-й рік. Вона виросла вже у вельми гарне дівча. Волосся з білого стало світло-пшенишним. На неї задивлялися і загравали з нею не тільки ровесники, а й старші загорянські парубки. А двоє вже точно знали, що Соломія належатиме котромусь із них. Сусідські парубки Петро і Павло названі так на честь двох перших за каноном апостолів. Вони терпеливо чекали, доки ця дівчина, вродлива, як цей світ, прекрасна, як сонце, як небо, як найкрасивіший цвіт на землі, дозріє, аби війти до котрогось із них у хату господинею. Щоб це сталося, вони готові були битися з цілим світом. От тільки до кого? Котрого з них? Соломійка, яка й не знала про те, як завмирають і бухають хлопчачі серця при одному її наближенні, верталася з похорону свого наставника і друга. Коли вже підходила до хати, раптом згадала, що давно не навідувалася до своїх дьмалів. Дивно їй чогось минулого літа не хотілося цього робити, тільки всміхнулася, згадавши, як її називали сестрою дьмалів. Навідається завтра. А може й меду попробує? Думати про мед було гріх, ідучи з похорону. І Соломійка стала думати про отця Андронія, про його притчі і давню прив'язаність до неї. Єдиний раз сварив батюшка, як казала, що школу покинула. «Нащо мені школа, отче?» – сказала Соломійка. «Тато, кажуть, то не мужицьке діло вчитися. Ніколи не кажи чужими словами, мовив отець Андроній. Ніколи не кажи, чуєш, дитино?»
Але ж ви те, отче, у церкві теж мовите чужими. То не чужі слова, а Божі. Отець Андроній замислився. Вчитель, звісно, не вельми сердешна людина. Я то є казав йому. Але іноді й потерпіти треба. Отче, я не хочу більше вчитися, сказала твердо Соломійка. Згадалося, завтра до матушки навідається і до джмелів. Та ж на дворі пізня осінь, подумала Соломійка. Пізня осінь, і джмелі сплять. Я геть все переплутала, як стара бабуся. Та їй було не сумно от такої плутанини. Сумно, що не стало отця Андронія. За нею ішли тата і мама, а трохи далі дядько Степан і його жінка, котру в селі називали Вітькою Євсійською. У них вже було двійко дітей, хлопчик і дівчинка. А тепер-ка добре видно, що тітка Вітька зновика груба. Нащо ж вона на похорон в таким положенні ходила, подумала Соломійка. Вона стишила ходу, і коли тато з мамою порівнялися, спитала: отець Андроній у рай потрапить? Те й один Господь віде, сказала Соломія старша. Добрий був батюшка, хоч трохи і чужий, але тебе, видно, крепко любив. Гень би онучку свою. Мене всі люблять, подумала Соломійка, хіба кроме Руфини. Розділ третій. Фройлян Соломея. Восени 40-го року старшого соломійчиного брата Тараса забрали до Червоної армії. За два тижні до того, разом ще з кількома загорянськими хлопцями, його викликали в район, волость по-колишньому, по-царськи, по-польське гміна, а може й повіт, циповят. Та теперка, як совєти прийшли, все було по-новому, по-інакшому, іноді й не розбереш, що до чого. Поліщуки придивлялися, принюхувалися, як у селі казали, до нової влади, котру минулої осені вітали при в'їзді до Загарен аркою, уквітченою червоними і жовто-блакитними прапорами, флагами по-їхньому. Але через рік про жовто-блакитний колір і згадувати не можна було, казали вражеський, буржуазний, це ще якийсь теї совєти напридумували слів, що язик поламається. Найпростіше з тих слів, хіба понятне, куперація, гамазин. То й колись було, тільки тепер у тій куперації на полицях вітер босий гуляє. Коли газ, сіль чи сірники привозять, велике свято. То без сірників обійтися мона, є кресало, труд, хіба то звикати, а от без солі. Про матерію й не казали, тільки завезли собі ситцю на Первомай. Яка то була штурханина! Зникли нитки, особливо кольорові. А то для Соломійки було особливо прикро, бо ж вона якраз до вишивання пристрастилася. Бабця вчила і вже сама вишила мамі й татові сорочки. Збиралася й собі, та майбутньому чоловікові. А ще почала вишивати великого розкішного рушника, такого, щоб од бильця до бильця ліжка діставав. Крамор Гершко, якому веліли закривати часною лавочку, ходив тепер селом сам не свій,
Правда, дещо сховане за горінцем, то тільки вам, чоловіче добрий, Сейкрам пропонував з-під поли, оглядаючись навіть у хаті. Притому хвалив у повен голос товариша Сталіна, Йоську Серевонича, котрий дбає про всенький люд од малого до великого. Очі при тім у Гершка це то сміялися, це плакали невідомими, невидимими сльозами. Не розбереш, що в того жида в оці сидить, та й на який досвідок ото кукурікає. Зголовна, яке тепер було районним містечком, Тарас вернувся з бумажкою, повісткою. Прочитав: такого-то числа, через неділю, явитися на зборний пункт воєнкомата для прохождення дійствительної воєнної служби. «Що ж то буде, синку?» – Соломія старша заойкала та захмарилася. «Ну, що буде, те й буде, отслужу, як ото хлопці польським війську служили, а я в червоному, тихо й по всьому. А не дай бо війна!» – мати вже й сльозу пустила. «Жінка, звісно. Та яка там війна? З фіном воно замирилися, з німаками повна дружба». Соломійка відчула: веселість у брата удавана, йти до війська йому було у п'ятницю. У четвер мали вечірку зібрати з родичів на проводини, а в середу під вечір Тарасик сказав: «Давай, но, сестричко, трохи пройдемось на прощання». Соломійка зиркнула на брата, збентежений і наче б виструнчений якийсь чи що, ніби його вже під ружо поставили. «Ходімо, братику». Вона спустилася городом до ковбані і струмка, що обтікав невеличкого горбика, а далі в річку мережку впадав. Вздовж струмка було густо насипано листя з дерев, що росли з правого берега. «Куди ж він мене веде?» – подумала Соломійка. Тарас наче почув її думку і сказав, що вийдуть на он ту вулицю альбо коло гірки посидять. «Тоді давай до гірки», – сказала Соломійка. А як сіли рядком, Соломійка раптом почула: жаль, що вона його сестра. А то би до війська провожала, як дівчина. Тарас того вечора багато чого згадав з їхнього спільного дитинства, ігрища, суперечки. А найбільше все добре, що було між ними. Раптом Соломійка збагнула: прощається, бо має перечуття, що не вернеться. Щемкий жаль охопив її душу. Як його заспокоїти? Вона взяла Тараса за руку, відчула, як ледь-ледь тремтять його пальці. «А знаєш, я насправді великий боягуз», – сказав Тарас. «Ти не мовчи», – сказав брат. «Мовчи, заодно я радий. Мама тепер стали іншими, як були. Так не тривожиться, як раніше. Правда?» Обоє знали чого. Вже знали, бо доросли. Ну, хай Соломійка менша, та ж на розум бистра. Знали. Знали, що мама любила одного, а вийшла за другого. Тільки тоді Соломійка не знала про свою долю. А час покотився стрімко, що він так ото котиться
не котиться, а біжить. Вони потім зрозуміли. Тарас із війська прислав письмо аж через місяць. Уже й тривожитися почали, а він повідомляв, що живий, здоровий, чого й вам желаю, так і написав не по-нашому. Довго не писав, бо їхали довго, через всю Росію, аж до китайської границі. Ті два слова закреслені були. Але ж соломійці вельми цікаво було, де ж то братик служить? То вона і так, і сяк вертіла. І до газової лямпи, яка теперка в них була, підносила, аж поки на сонці не здогадалася потримати. А тоді пальчиком потерла, нігтиком пошкрябала, воно й проступило. Бо, видно, олівцем закреслювали, а Тарас чорнилом писав. Аж засміялася Соломійка від своєї здогадливості. Вона хитра. А Тарасик писав, що тут морози великі, тільки чудно, ні деревця кругом, степ один. То так місцесть називається. На братові каракулі дивилася і відлягало від серця. Далеко від границі, від німця, котрий тепер за Бугом стояв, а отець Андроній покійний казали, що до Бугу від їхнього села верстов за 20. За зиму й весну 5 писем ще прислав брат. Отписувала Соломійка і дякувала батюшці, котрий тепер у ліпшім світі був, чиї грамоти підучив. З Біблії цільні бувало сторінки велів переписувати. Бач, згодилося, бо з тої переписі, на яку спершу сердилася, а не послухатися не посміла. І сміялася. Було теперка думала, що даремно зі школи пішла, бо за пару днів після тої оказії з очима і пан Казимиш приходив, питав, у чим справа. А Соломійка крадькома язика йому показала з-за маминої спини. Вперлася. Не піду. Хоч пан Казиміш казав, що до науки вона здатна, нахил має. Шкода таку ученицю втрачати. Соломійка вперлася. Не хочу і все. Батько і мати не вельми наполягали, а Соломійка через пару днів з Новика виплакалася та й по всьому. Весною Василько на шахти завербувався. Признався Соломійці, чув звідтам, з тих шахт до армії не беруть. Соломійка не хотіла з братом розлучатися, та все ж шахта була ліпша, ніж армія. А виявилось, не ліпш, бо навесні брат вернувся геть з побитою рукою. Добре хоч казав, що ліва. Балка впала, як креплення робили, сказав. Соломійка ті покалічені пальці гладила і дмухала на них, дивилася на брата винувато. Тої весни ішов Соломійці 16-й рік, вже й на вечорниці ходила, а з вечорницю двох і проваджали по праву руку Петрик, Петрусь, а по ліву Павлик, Павлусь. На другий вечір місцями мінялися. Так тривало, і коли війна почалася. Бо що війна? Дні три погуркатіло на заході, а більше на півдні, десь коли коло Любовня. В село німці прийшли в четвер, як 2 неповних роки тому більшовиків зустрічали їх з к'ятами.
А як було не зустрічати, коли семеро сімей вже на Сибір вивезли? Двоє в Луцькій, а четверо в Ковальській тюрмі, коли вже війна почалася, постріляли. Ну, поставили старостою Семена Бартоха, чогось сам згодився, хоч і небагатий був, та й далі на схід посунули. «Що тепер буде, Васильку?» – спитала Соломійка, як з того зборіська верталися. «А що буде? Вони більшовиків битимуть, а нам в країну треба зводити, хату свою українську». Вперше у братових очах побачила Соломійка якусь дивну затятість, наче нагострена коса проти сонця. Погляд зблиснув. Восени 42-го року, у неділю перед покровою, коли вже бульби покопали, надумали дівчата з їхнього млинища кутка Загорянського на ярмарок вибратися. Отако гуртом, як на вечорницях збиралися. Можна було й батьків попросити, тільки гуртом дівоцьким хотілося. Так і крам вибрати ліпше, і рада-порада поруч. Настя Троцькова батька намовила, щоб поїхати в їхню компанію взяв, а ще Герасима Панського, бо у панів колись заїздового чи то кучера служив. Тому пообіцяли блящину самограю та добру закуску. То на двох возах і вирушили раненько до Любомля, або, як у їхньому селі казали, Любовня – це й просто місто. Війна війною, то десь там далеко, а раз ярмарок є, та прослухали, що з других міст люди поз'їжджаються, той мона, який і на місто, а який і спідничину, ці кохтину на свято прикупити. Бо ж багато хто мав родичів у сусідському селі, де на покрову праздник храмовий, а то гостина, що в обновці годиться заявитися до родичів. Ну, а там уже й до Дмитра, коли у них праздник, рукою подати. Соломійка і Руфинка були наймолодшими серед того дівоцького базарникового гурту, але, вважай, і найвродливішими. Віднедавна стали помічати на собі ревниві погляди дівоцькі, бо ж могли відбити жаданих наречених. Ну, щодо Соломійки, то вже ясно. Павлусь і Петрусь нікому її не віддадуть. Дорогою ж тепер з Соломійки кпили хі-хі та ха-ха, кого ж ти вибереш. Як одного, то другий диви уб'є, а як другого, то той усеньке життя мучитися буде. Як ото той Степан, бо ж кажуть, і каліцтво собі учварив, що за твою мамою. Соломко сохнув. Ну, але ж таки женився, Соломійка. Бо то баба Луциха так щарувала. Внучку треба було замуж віддати, а по тій ціла червона кавалерія, кажуть, пройшлася. Соломійка, як вам не стидно? То ж добре живуть, четверо дітей мають, все як у людей. «Та ти кого вибереш?» – не відстають дівчата. «Обох». «Як то обох, то є гріх?» «А мені покійні батюшка дозволили». «Ой, то й мені треба було з батюшкою дружити, сало масло йому носити, котрась». А решта так і приснула сміх по шосейці аж до Любовня покотився. Дівчатам хахоньки, а їй Соломці біда.
бо таки дві причепи з вечорниць проваджають, і стоять двоє, і поступитися жоден, а ніяк. З одним до танцю піде, у другу очі такі іскри викрешують, що цілу хату спалити можна. Мусить одразу із другим, щоб його і своє серце вспокоїти. Не раз натякали: «Вибирай!» А в неї серце, до Бог наче б однакове, про Бог думає. І як до хати, після проводин, і стояння коло хвіртки йде, і як щось на городі, це на полі робить. Ну, а як 16-ті минуло, ще у прийшлім 41-м році, обоє враз сказали, що сватів засилатимуть. Соломійці знов, як приском сипнуло, кому одмовить, а кому ні. Ви те, хлопці, того, не спішите, я сама скажу, кому присилати. Диво дивне, обоє вони між собою й далі дружили. Жодного разу не побилися, навіть не посварилися. Ще й підсміювалися, коли на вечорницях хтось піддівав: «А як же? Ми, глядай, кулачний бій устроїмо. Обоє ж виросли вдатними женихами, тільки хіба характери трохи різнилися. Павло кремезніший і спокійніший, розсудливіший, а Петро тонший, гінкіший, тихий, та часом як спалахне, мов копиця сіна, в яку сірника кинули. Правда, й відходить так само швидко. Не одна ж дівка думала, після того, як та гонорова соломка когось таки вибере, альбо котрий сам відступиться, то інший їй дістанеться. Руфина ж, як на їхньому кутку казали, вже починала крутити хлопцями, як циган сонцем. То до того усміхнеться, пригорнеться, надію подасть, а другого вечора ні поглядом, ні порухом пальчика не удостоїть. Ну, звісно, другий кавалер і радий, тільки пісня ненадовго. То в того носюра, як у бугая ріг, то в того праве око на друге село дивиться, перебірливо, як дрібний горох, кажуть про таких. Проте Руфина дівка хоч худи, не тілиста, але й не худа. На лиці дві маківки зі щік виглядають, а з очей дві хитрі лисички. Навіть казали, що не міг тихий Кирило таку доньку встрогнути. Позичила Марина у когось дочиної краси. Після ярмарку сталося те лихо. Вже й поскуплялися. Соломійка собі спідницю та чобітки вибрала на гроші, що мама дала. Дівчата теж були з обновками. Час є, то рішили містом пройтися. Цікаво ж, а декотрі, як ото Юстинка Пертусьова, взагалі ще ніколи тута не була. Ну і просили Грасима, щоби пуждав, а Трот старий до сестри троюродної подався. Інші балакали, по боках обдивлялися. Місто як місто. Якби не Брук, та не отих зотри будинків у два поверхи, то считай, і від їхнього села не вельми різниця. Ну, в розмові котрась до Руфини звернулася. Ледь десяток кроків пройшли, як німець перед ними виріс. У сіро-зеленому строї, з автоматом на плечі, і як гавкне: «Хальт!»
І вже як дівчата спинилися ошелешені. «Хто єсть Руфіна? Отвечайте, шрель!» «Я Руфіна», – сказала після короткої мовчанки Руфіна. І голос у дівчини тремтів, добре було чути. Німець стояв, похитуючись, як зелений маятник, а тоді ноги розставив, підняв руку і відставленого вказівного пальця на Руфину направив. «Йоде! Та що ви те, пане?» Вірка Рикунцева першою озвалася, бо в Руфини губи чомусь стали тремтіти. «Наша вона, загорянська, тутешня, українка, хіба ж не видно?» «Йоде!» – сказав німець, та якось так задоволена, що в Соломійки мороз по шкірі пробіг. Погляд у нього був теж задоволеним, наче в кота, що вполював після довгих ловів велику мишку. Пальцем поманив Руфину. «Ком! Цумір! Пістро!» Руфина аж взад ступила. Тремтіла вже, мов, у пропасниці. «Пане солдат, я не жидівка, я з села, так лише назвали», і додала чогось. «Наших жидів уже забрали». «Найн», – сказав німець уже твердіше, – «ду іст юде», – поврушив губами і додав уже на ламаній руській мові. «Пойдеш к своїм, встретиться, мутер унд фатер». «Ні-ні, не піду, пане солдат». Німець спокійно взяв з плеча автомата, клацнув затвором, на них наставив. «Ком, шнель!» Схопив Руфину за руку, рвучко витяг до себе, тоді автоматом з другої руки вибив кошика з купленим крамом, вдарив по руці так, що дівчина несамовито зойкнула. «Упрідьот! Шнель! Марширин!» Вже як вони відійшли трохи, Руфина оглянулася, крикнула розпачливо. «Дівчата, робіть же щось, мене ж уб'ють!» Вони, звісно, чули, що тут, у Любомлі, де жило багато юдеїв, частину їх розстріляли десь там за містом, а частина жила в якомусь таборі, що звався гетто. Та із їхнього села 5 юдейських сімей забрали. І Гершка Кармаря, і Хайку, котра всіх обшивала. Кажуть, тільки мала Хайчина Ривка, наймолодша дочка, зуміла втекти. Це то перед приїздом німців до сусідів мати одвела, а де теперки – невідомо. Дівчата з переповненими жахом поглядами проводжали Руфину і солдата, котрі віддалялися. Що вони могли вдіяти? У німця була зброя, здатна була будь-який з них, а то й усім разом, коротити віку. «Батькам нейним скажемо, Люба Лечункова, вони приїдуть, роз'яснять. Ну, як тре, то щось візьмуть та й откупляться, альбо старості. Він же знає, що мацики не жиди. Ти, кохай, не каже, що їх мациками прозивають, бо ж на жидівське прозвисько схоже». Отак вони заспокоювали одна одну, і наче б легше ставало, спокійніше на душі, поки Вірка не сказала: «Хоч би він дорогою Руфку не застрелив». І тоді Соломійка, що наче в заціпенілому сні марні перебувала,
Таким неймовірним і жахливим було це видовисько, скинулося. Ви як хочете, а я за ними піду. Куди? Любка за рукав ухопила. Інші теж дивилися нажахано, а швидше жалісливо. Він і тебе може стрелити. Я піду. Голос їй тремтів, проте вже наливався крицею, як і все її єство. Геть виструнчена стояла, хоч і дрижала дрібно-дрібно. Над передасте коли що, і торбинку свою Любці до рук ткнула. «Соломко!» – Вірка зойкнула. «Не дурій, подруга, чуєш?» І пожартувати спробувала, бо й заміж не вийдеш. Обоє ухажорів плакатимуть. «Соломко, ну що ти за людина, дівоньки?» Та Соломійка вже не йшла, бігла. Бруківка горіла під її ногами. У голову наче хто жару насипав. Здавалося, її розпалена голова от-от одірветься і полетить. Хай! Соломійка знала, вона все одно бігтиме, доки стачить сил. Бо хіба мо на людині ні за що, ні про що смерті завдавати, навіть якщо ця є людина Рувка? Хай, яка вона не є, та ж не Мона і таку ні за що вбивати. У голові раптом застукало дивним стуком, наче манюсінькі молоточки тико не по залізу, а по всьому висхлому дереву. Щось ніби просилося до неї бідної, мов би розпухло й навсеньке місто голови. І вона почула голос отця Андронія. «Нема порятунку синам Ізраїлевим, споконвіку нема, а не тільки тоді, як вони Божого сина на смерть віддавали. То він їй одказував у відповідь на неїне запитання, чого теї юдеї по всьому світу розбрелися?» І ще додав: «Раніше вони словом рятувалися, та слово їхнє Бог на їхній землі чув, а тепер не можуть і словом порятуватися, золотом, сріблом намагаються. Тільки його Бог не бачить, а мій не хоче побачити». «Отче!» – прошептала Соломійка, що вже не бігла, а йшла задихана. «Руфина не Ізраїлева дочка, а якби й нею була, то хіба можна за те умертвляти неї?» Голова стала звужуватися. Вже їй ніби тисли обручі, гарячі, тяжкі і неублаганні. Вони заважали щось вимовити, таке, що конче тре сказати. Стиснута голова гасила мову. Ще перше, ніж вона побачила німця і Руфину, котрі завертали на другу вулицю, встигла пригадати, навіть не пригадати, а наче впали звідкись самі слова. Юдита припала лицем до землі, посипала собі голову попелом, відкрила волосяницю, в яку була одягнена. Здивовано дивилися на її гонитву одинокі прихожі. Німець, певно, почув стукіт жіночих чобітків, бо повернувся, а як вже ближче Соломійка підійшла, направив
автомата. «Хальцюрюк фіссен!» «Пане!» – звідчим гукнула Соломійка. «Сказати вам щось маю, пане!» – вона простягла руки навстріч німцеві. Той не опустив автомати. «Пане! Тільки три слова, два слова!» Німець стояв, мов соляний стовп серед зимної пустелі. Раптом Соломійка подумала, а як він неї теж боїться? Думала, що і в неї під пальтом, як не револьвер, то ніж схований. Ступила вперед, і за погрозливим порухом німака зрозуміла, що крок, і він може справді стрелити. Юдита припала лицем до землі, почула знову Соломійка. Наче блискавка сяйнула перед нею. Вона опустилася на коліна, і на колінах поповзла до німця. Він дивився здивовано, все здивованіше, як і Руфина. Соломійка те добре бачила, бо голова не була опущена, а очі вбирали двох – ката і його жертву. За метрів три вона спинилася, хотіла підвестися, але побоялася. Як же йому сказати? Як сказати і що? Головне, що? Ти теж юде? Німець питав з цікавістю, трохи збентежено, але й трохи насмішливо. Ні, сказала Соломійка, ми з одного села. В один день і родилися. Вона не юдейка, пане. Отпустіть її, то наша дівчина. І раптом сказала несподіване. Якщо треба, то ми обоє до Німеччини на роботу поїдемо. Німець пожував спершу нижню губою верхню, потім навпаки, став схожим на розгубленого хлопчика. Щось намагався збагнути, хоч суть сказаного була очевидною. «Отпустить? Юде? Вона не юдейка, то ім'я таке, пане!» Він скривився, мов з'їв дику грушку. «Ставайте!» Соломійка зрозуміла, їй дозволяють підвестися. Вони стояли одне проти одного, мовчали. Соломійка бачила, в Руфининих очах зблиснула надія. Німець про щось думав, міркував. «Отпустіть зовісієм?» «Пане солдат, ми вам яєць привеземо, і сала, і молока, і курочку». Спромоглася на слово Руфина. «Дві, скільки схочете, яйка, млеко, кур'ячка». Видно було, він вагається, думає і вирішує. Зрештою, обвів поглядом обох, зупинив очі на Соломійці, посміхнувся. «Найн, не курочка, другой кур'ячка», ткнув пальцем у Соломійчині груди, тоді взяв пальцями за підборіддя. «Тобін, майн курочка, майн лібе метхен, ти будеш моєю, моєю любою дівчиною? Мій будеш, ділай любов, тут гешефт, гарна угода». Соломійка похолола, задерев'яніла, бо збагнула, що пропонує цей німець, що годився їй у батьки. Який такий гешефт? Руфина вхопила її за руку, благально
заглянула в очі. «Соломочко!» Соломійка зиркнула на неї, в очі затуманені слізьми. «Ти хочеш, щоб я...» «Соломочко!» Руфина вхопила її руку і зашептала, мов у горячці. «Я не знаю, я...» Німець стояв і вже відверто широко посміхався. Йому було цікаво, чим все закінчиться. Зрештою, направив автомата на Руфину. «Шпацірен, шнель! Млеко, яйка, найн! Курочка, найн!» «Господи!» – зойкнула Руфина. «Пане!» – зойкнула Соломійка. Німець ткнув її автоматом. «Дувек! Афендерзейн! Майн лібе! Є курочка! Ну, Варумштейн!» Примітка. «Рухайся швидко! Ти геть! До побачення, моя Люба! Чому стоїш?» Соломійка зробила порух в один бік, потім в другий, видихнула. «Я згодна». «Вас?» Примітка. «Вас?» Німецькою «що?» Певно, і він був ошелешений. Чи не зрозумів? «Я згодна піти з вами», сказала просто, хоч слова крижаніли на льоту. «Соломійка». Вони йдуть поруч. Німець знову закинув автомата на плече. Десь там, за їхніми спинами, даленіє Руфина. Соломійці морозно і страшно. І того, що з нею станеться, страшно так, що холодніє все тіло, а внизу вона вже відчуває, як по нозі до її лона повзе велика рапата жаба, а може й змія. Їй не сила скинути, позбутися. Що робити? Сказати, що вона передумала? Хай німець її уб'є, як мав убити Руфину. Це заведе в те гетто. Вона боїться, але більше того, що станеться, боїться, що буде потім. Не слави. Руфина, певно ж, не скаже, як вона її порятувала. І чому порятувала дівчину, яка завдавала їй стільки прикрощів у цьому житті. Пожаліла. «Щось інше, – думає Соломійка. – Так, щось інше покликало за Руфиною і німцем. Негодно сказати, що. Порив, жаль, блискавка. Все було іначе не було. Але ж не на смерть, виходить, вона пішла. Руфина не скаже нікому. Але вона сама мусить сказати Петрусеві і Павлусю, неї вірним лицарям, яких обох любить. От і рішилося, само собою, кого вибирати, гірко думає Соломійка. Сказати, а тоді втопитися, чи повіситися, Господи, тож великий гріх, про що я думаю? Соломійка спиняється. Вона вирішила. Пане, каже вона, я юдейка, чуєте? То я юдейка, жидівка. Мене звуть Соломка, Соломія. Німець дивиться. І тепер уже іронічна посмішка заповзає на його бресклі губи. «До істи юде? Ти єврейка?» «Так, юдейка, жидівка. Ха-ха-ха-ха!» Німець регоче, а тоді виголошує довгий монолог німецькою, часом вставляючи російські слова.
сутті умови. Він розуміє, що Метхен, хай навіть її звуть Саламея, це нічого не означає. Хотіла порятувати свою одноплемінницю, подругу Саламея. Хай, це ім'я є у юдеїв, але й у німців є також. То чому ж йому не бути у слав'ян? Але вона хотіла обдурити німецького вояка, доблесного солдата фюрера, а то набагато гірше. Тому вона буде покарана. Вона кохатиме не тільки його, а й кількох його товаришів по службі. Ферштейн? Зрозуміло? Я юдейка, майже пошепки каже Соломія, а на очах її блищать сльози. Він знову сміється і дістає з кишені дзеркальце. Маленьке, кругле люстерко. Тиця їй під ніс, щось белькоче по-своєму. Вона розуміє, каже, подивися, яка ж ти юдейка, ти слав'янка, типова слав'янка, як усі дівчата в цьому краї, хоч і не в цьому, наполовину юдейському місці. Тільки ти вродливіша, справжня красуня. І Соломійка розуміє його мову без перекладу. І розуміє, вона приречена. Не втекти, ні щось виблати не зможе. Хай ліпше смерть вирішує. Шарпається в бік, вона побіжить, хай стріляє, якщо вже нема рятунку. Та німець їдним стрибком доганяє, міцно хапає за руку, грубо стискає зап'ястя. Його сірі очі трохи презирливо, але більше добродушно сміються. Він веде її далі попереду себе. Саламея, ха? І ще раз ха, біблейське ім'я. Певно, та Саламея, що прагнула отримати голову Йоханна, була не така вродлива. Шкода, що він не Йохан, не Йоган. Була б вивернута геть біблейська картинка. Чорт, мало не скрикує. У ногу в чоботі врізається цвяшок. Та ж він його забивав? Ні, то в іншому місці. Висунувся в такий момент, коли він ось-ось отримує насолоду. Цікаво, чи вона не займана? Швидко всього так. Його Грета не була незайманою, але що з того? Грета пише, що їхня донька Марлен погулює з солдатами, напиши їй щось. Кляті тилові щурі в той час, як він і такі, як він, здобувають перемогу для фюрера і Німеччини. На цьому проклятому сході вони там жирують, лапають молоденьких дівчат, а найгірше – його рідну Марлен, названу так на честь знаменитої Марлен Дітріх, улюбленої акторки фюрера. Втім, тоді, коли народилася донька Марлен, богиня Марлен була ще зовсім молоденькою і не такою знаменитою. До того ж, Марлен, якщо по правді, звали тітку Грети, котра обіцяла за ім'я заповісти їм 10 000 марок. Тітка померла рік тому і безсовісно їх обдурила. Бо, бачите, їй не сподобалося, що Грета десь там сказала, наче б доньку назвали на честь улюбленої актриси фюрера, а не тітки. Якби тітка не померла, на неї варто було донести. Хоча б за недодані 5 000, ціна яких тепер зовсім інша, ніж 17 років тому.
Марлен він, звісно, написав гнівного листа. У відповідь отримав аркуш паперу з єдиним реченням. «Коли повернешся, любий таточку, розпитай нашу матусю, як вона тебе вірно чекала». Ідіотизм. Звісно, він не святий, але вона, Грета, дружина солдата, ще раз ідіотизм. Він, фронтовик, доблесний солдат фюрера, який вже пролив за нього кров, а вона, дружина солдата, втім, якщо направду, він теж тилевик. Йому пощастило, що після легкого поранення і доволі легкого обмороження під російським містом з дивною назвою Тула, його направили в це тихе, богом забуте містечко. Донедавна мешкали євреї і жодного партизана. Любомил, чорт, то про що він думає? Несподівано він шарпає Соломійку за руку. «Май наме іс Ганс. Моє ім'я Ганс». «Що?» «Ганс Йоахім. Навіщось уточнює він». Соломійка розуміє, це його ім'я, сказати своє. Але вона вже сказала, назвалася. До того йшла і подумки прощалася з татом, мамою, Васильком, Тарасиком, бабусею, їхною і другою, з дідусем, селом своїм, дівчатами, Петрусем і Павликом, навіть джмелями. Хоча неї вже й не називають сестрою джмелів, навіть брат Василько, бо виросла дівка на виданні, можна сказати. От Тараса останнє письмо було десь за місяць перед війною, а вже ж на весняного Миколая. У листі брат прислав якусь тамтешню засохлу квіточку. Як вона зветься, Тарас і сам не знав, але вона йому сподобалася. Писав, що в степу вирвав на ученнях. Бабуся порадили помаленьку намочити квітку в холодній воді, мовляв, запахне. І квітка справді запахла, дивно і терпко, наче вдихнула краплю вина, чимось приправленого, якоюсь травою. На джмелівку їхню ще був схожий запах. «Дякую, Тарасику!» – шепоче тепер Соломійка. «Спаси Біг тебе! Може, не відправлять на той фронт?» Вона зводить голову на небо, по якому пливуть білі хмари. Найбездонніше і найзрільше небо буває восени, казав отець Андроній. «Хіба небо буває зрілим?» – спитала тоді Соломійка. «А вже ж, – казав батюшка, трохи сумовито, – навесні небо зовсім інше, як і літом, і зимою. У нього, як і в людей, чотири пори року. Тільки в людини раз у житті і весна, і літо, і осінь, і зима, а в неба щороку зміна. Небо проживає всі наші літа і всі наші життя. «А в мене тепер яка пора?» – спитала Соломійка. «Рання весна, а сама ти – пролісок моєї душі». Отець Андроній сказав майже без пафосу, тільки голос його наче зволожився. «Добре бути проліском», – подумала тоді Соломійка, і чомусь геть зашарілася. Зиркнула. Ні, отець Андроній, здається, не помітив. Уявила себе квіткою посеред лісу,
і раптом подумала, як їй було холодно виглядати з-під снігу і ловити хоча б маленький сонячний промінчик, щоб зігрітися. Холодно їй було й теперка. Вельми зимно, наче у місці дочасно випав сніг, а під ногами була не бруківка, а холодний тонкий лід, що потріскував і от-от міг провалитися. Якби так сталося, Соломійка була би тільки вдячна. Вони прийшли. Вже прийшли. Ганс Йоахім привів її до хати, в якій квартирував. Гарнізон у Любомлі був маленьким, довкола тихо, і унтер-офіцерам і старшим солдатам дозволяли квартирувати по хатах місцевих мешканців-українців, наказавши тим годувати вояків Вермахту. Жили компактно, у сусідніх оселях, щоб на випадок тривоги швидше зібратися. Але тривоги не передбачалося. Доблесна армія фюрера стояла вже на Волзі, то чого боятися тут, у глибокім тилу. А він, Ганс Йоахім Кацтербергер, один з переможців, який сьогодні здобув свій доволі непоганий, більше того, привабливий трофей. То він і належить насамперед йому, а вже потім поділитися з тими придурками Фрідріхом, Людвігом, Куртом, і це ж треба Адольфом, тільки не Гітлером, а Вертедом. Ну, цей прищавий сморчок, чистюля професорська, напевне, відмовиться. І Курт, що зневажає злягання з нерійками, хай. Знаємо ми тих чистюль з їхніми грошовитими батечками. Можна покликати найстаршого серед них, Віллі Траймера. Нехай спробує молоденьку суничку. Побачимо, що з того вийде. А то тільки хвалиться своїми колишніми перемогами, та ще їх помчає старий пердун. Ганс Йоахім завів Соломійку до кімнати, в якій квартирував. Окрім залізного ліжка з трьома подушками і килимком з лебедями на стіні, тут стояли стіл, тумбочка, невелика шафа для одежі, крісло і дві табуретки. Він, Ганс Йоахім Кацтенбергер, солдат фюрера, сам не захотів більшого комфорту, хоч господиня, котра смерділа від страху, і запропонувала ліпшу кімнату. Німець жестами показав Соломійці, що їй треба роздягтися, а тоді сказав, що вийде, і попередив: «Бігайт, пуф, пуф!» Проте, глянувши на дівчину, збагнув, що вона, можливо, і прагне більше пуф-пуф. І тоді підійшов до стіни і кілька разів грюкнув по ній кулаком. Майже одразу з'явилася огрядна жінка років 45. Вона глянула на Соломійку і запитливо вперлася поглядом у постояльця. «Фрау Гальїна, – сказав, – обєд, єєшен і шпік, унт пам'єдор, унт знайт, унт кофе. Добре, ждіть. Дон пістро!» Господиня вийшла, а коли зайшла до кухні, де допивав чай з малиною худющий хлопець років 20, той спитав: «Наш Ганс, яким? Він знову не сам?» «Якусь лярву знову привів», – буркнула хазяйка, судячи з одягу, цього разу з села. «Цікаво,
Хлопець відсірбнув чаю. Доблесні арійці з міщанок прийшли на пейзанок. Колись ти поплатишся за язик, Генику, сердито сказала мати і поставила на гарячу плиту, була навчена швидко готувати обід, сковорідку, на яку згодом поклала шматочки сала. У кімнаті німець простяг до Соломійки руки, і вона зрозуміла, що таки треба роздягатися. Зняла пальтечко, яке, зображуючи галантність, Ганс Йоахім повісив на спинку крісла. Після цього дістав з тумбочки пляшку шнапсу і дві чарки, розлив горілку і підняв чарку. «Вип'єть?» «Я не хочу», – сказала Соломійка. «П'є!» Німець майже силоміць втиснув їй чарку в руку і дзенькнув чарку об чарку. «Прозіт!» Соломійка відпила трохи і закашлялася. «Ні, вона вже пробувала домашньої, але тут з цим насильником...» Тим часом Ганс Йоахім, який залком випив свою порцію, відверто милувався Соломійчиним обличчям, стрункою фігурою, що ще більше відкрилося, коли вона зняла пальто і постала у світло-сірій ковтині, яку продовжувала довга барвиста спідниця. Ганс Йоахім раптом відчув незбагненне. Йому просто хочеться милуватися цією дівчиною, цією слав'янкою, її гордою поставою, навіть гнівним блиском блакитних див очей. Обличчя обвітрене. Видно, вона багато буває на свіжому повітрі, проте є у цьому щось таке, що змушує думати. Ця обвітреність йому навіть пасує. Цьому дивовижному обличчю це наче вміло накладений шар тонованої пудри чи світло коричневого крему. О, Ганс Йоахім на цьому добре розумівся. Він був перекурем у косметичному салоні в Дюссельдорфі. І тепер, дивлячись очима професіонала, він не тільки відзначав пропорційну досконалість цього обличчя, хай не арійського, а слов'янського, а й «О, майн Год!» «О, мій Боже!» Він би не відважився сказати, що воно належить унтерменшеві, тобто не до людині. Двічі «Майн Год!» він відзначає клята професія, дивну гармонію цього дівочого обличчя, вже не страх, а гордий дух, що випромінює воно, а особливо, особливо дивовижно, виразні очі. Сум у їхній глибині – це сум приреченої людини, але такої, наче вона, Ганс Йоахім здригнувся, ніби вона людина з Європи, і потрапила, як полонянка, до канібалів. «До біса ці міркування», – подумав Ганс Йоахім. «Вона таки моя полонянка. Полонянка по праву сильнішого сама напросилася. Ніхто не змушував її йти визволяти ту другу слав'янку, дурепу. Які ще дурніші батьки дали єврейське ім'я?» І тут він здригнувся вдруге. Вона, ця слав'яночка, пішла сама замість того, щоб рятувати своє нікчемне дешеве життя. О, він чув, що слав'яни аж ніяк не цінують цей Божий дар.
життя. Він сам бачив, як вони кидалися в атаку на їхні німецькі танки і підтанки, як ішли на них навіть без зброї. Правда, там їх стріляли в спину свої ж, а тут що змусило піти цю Саламею? Прив'язаність до іншої слов'янки, але ж та не спробувала навіть лишитися з нею. Ганс Йоахім Катценбергер налив собі горілки і залпом осушив чарку. Він пригадав, як ця дівчина Унтерменш повзла до нього на колінах, так і мало бути. Але якби не та обставина, що, ризикуючи наразитися на кулю, вона повзла визволяти цю Руфину. Сестра? Не схоже. Раптом подумав, а як би вчинила на місці цієї чужеземки його люба Марлен? І гіркота хлюпнула йому в душу. Марлен за жодних обставин не пішла б визволяти подругу. Принести себе в жертву чужеземному солдатові? Марлен швидше охоче б йому віддалася, з гіркотою подумав Ганс Йоахім. Як тепер віддається своїм воякам не тому, що вони солдати фюрера, а тому, що... Його думки вчасно перебив прихід хазяйки. Вона несла тарілки з яєшнею на салі і сало, посипане дрібно нарізаною цибулею і перцем. Коли ж вона ставила тарілки на стіл, Соломійка нахилилася до господині і тихо, благально сказала: «Врятуйте мене, тітонько!» Хазяйка Галина глянула здивовано і ледь відсахнулася. Згустки такого болю бризнули на неї з цих синіх, мов небо, очей. Вона швидко вийшла і сказала на кухні до сина: «Здається, це не лярва. Він, певно, привів її силою». «Не лярва?» Генник непідробно здивувався. «А хто ж?» «Ця дівка просила мене порятувати її. А як я можу порятувати, скажи на милість, якщо вона й не курва, не німецька підстилка? Чим проти цього бугая? Тоді чому прийшла?» «Захопив на базарі. Там багато було сьогодні таких сільських роззяв, як ця. А може, де-інде злапав? Ой, Боже мій, що за світ?» Галина сердито грюкнула тарілкою, взялася накидати квашених помідор і капусти, що син приніс перед тим з погреба. «Красива?» – спитав Генник. «Не те слово», – відказала мати. Коли вона хотіла нести ще дві тарілки з провіантом, Генник раптом скинувся, ступив крок до матері. «Давай я сам віднесу. Заодно й подивлюся, що за цяця залетіла на наше сідало». У кімнаті Генник чемно привітався. «Гутен так, гер Катценбергер». І до гості: «Доброго дня, пані». «Доброго дня», – прошелестіла Соломійка. «О, Генник! Зарадів Ганс Йоахім. «Віп'єш? Як є то по вашим за кампанія?» «Чому би не випити, Ганс Йоахім?» – вдавано весело мовив Генник. Ганс Йоахім налив йому й собі, підняли чарки, навіть Соломійка. «Прозіт, прозіт, гер Катценбергер, ваше здоров'я, пані». Вони випили і закусили. Господар кімнати навіть дістав з тумбочки третю виделку, а тоді Генник спитав: «Ви дозволите, пане Ганс, познайомитися з вашою чудовою гостею?» «Познайомиться? О, я-я!» Ганс Йоахім закивав головою. «Я знаєте цей слов «познайомиться»? О, я Гергенік і Фройлян Саламея Любов? Як є то, з перві глаз?»
Він погрозив пальцем Генику, а потім Соломійці. Видно було, що вже трохи захмеліло. «Відповідайте тільки швидко», – сказав Генник. «Вас звати Соломея?» «Ні, Соломія. Як ви сюди потрапили?» «Я довго розказувати. Я хотіла визволити подругу». «Він думав, що вона жидівка. А вона?» «З нашого села. Тоді він сказав, коли піду з ним, тоді відпустить неї он як». Генник налив Гансу Йоахімові і собі, обоє випили, тільки тепер і Генник залпом, а тоді сказав, що мусить їх покинути. «Щаслива, пане Гер, пані Соломія!» У коридорі він глибоко видихнув, притулився спиною до стіни, у кухні ж сказав матері. «Виявляється, в цьому задріпаному, забутому Богом містечку є благородні люди. Мало того, здатні пожертвувати собою заради іншого. Ну, не в містечку, але це не міняє суті. Отже, вона тобі сподобалася. Як ти кажеш, Люба Мамахин, не те слово, не те речення і навіть не той абзац. Господи, та вона не тільки вродлива дівчина, а й справжня людина. З двох великих літер – латиницею і кирилицею. «Ти навіть тут лишаєшся філологом, Геннику», – констатувала мати. І вже тривожно. «Що ти задумав? Що ти задумав? Я ж бачу, задумав. Не смій нічого робити, у нього зброя. Ти чув, що ми за квартирантів з цього клятого вермахту відповідаємо головою? Обіцяєш?» «Я ще думаю, чи можна щось зробити». Генник опустився на стілець. «Твій недовчений філолог шкодує, що він філологічна тютя, яка навіть не має завалящого пістолета. Я приготую їм каву», – сказала мати. А в кімнаті, де сиділи двоє інших, Соломійка думала про те, аби швидше скінчилася ця наруга. Хай буде, що буде, аби швидше. Неї не порятує ні ця жінка, ні цей худорлявий молодик з довгими тонкими пальцями і виразними карими очима, мабуть, її син. Проти страшної ворожої сили що вона може зробити? Проста дівчина, котрій всього лише перед другою причистою пішов 17-й рік. Тим часом Ганс Йоахім дістав з кишені фотографію, простяг Соломійці. «Майн тохтер Марлен, моя дочка Марлен». Соломійка дивилася на біляву дівчину, що посміхаючись мружила очі. Пишне волосся розкинулося по плечах. Здавалося, дівчина на картоці вдивляється в цей світ і втікає од нього. «Красива я!» «От так», – визнала Соломійка. Ганс Йоахім подумав, що вони ровесниці. Може, з різницею у рік-два? Навіщо він показав фотографію Марлен? Адже тепер він не зможе. Не зможе. Думки плуталися в голові. Нехай. Він знайде собі іншу, може, й не таку вродливу, але все ж ця дівчина гідна співчуття і благородного жесту переможця, арійця. Ганс Йоахім підвівся, хміль розбирав його, він став пригадувати російські слова. «Я отпускайт, фройлен Соломія, отпускай вахфас!» Соломійка не вірила своєму щастю, звелася на ноги. У цей час двері відчинилися, і зайшов Генник з тацею в руках, на якій стояли дві чашки з кавою. «О, ще вип'єм кофе!» – сказав Ганс Йоахім і опустився на стілець. Генник поставив тацю на стіл, випростався
і раптом блискавично дістав з кишені молотка і вдарив німця по голові. Той скрикнув, захрипів, дико водячи очима. Генник схопив автомата, який стояв біля стола, і вдарив ним. Ганс Йоахім упав на стіл. «Ви вільні», – сказав Генник Соломії. Дівчину била пропасниця. «Він хотів мене відпустити», – сказала Соломійка. «Он як?» – вбігла мати Генника і дико закричала, побачивши квартиранта з пробитою головою. «Що ти наробив, Геннику?» «Те, що мав», – на диво спокійно сказав син, і раптом його вирвало. Блював на підлогу, на свої штани і штани німця, його аж скручувало всього. Соломійка стояла, наче мертва. Здавалося, не б'ється і її серце. Мати отямилася першою, закричала і тицнула рукою. «Це вона! Вона вбила німця! Так і скажемо! Мамо!» Генник закашлявся, весь теж трусився. «Не змушуй мене зневажати тебе, мамо! Хай вона йде! А ми?» «А ми малі були і голі», – сказав Генник. «Ми щось придумаємо. Головне тепер дочекатися вечора. Тоді десь його подінемо. І до Соломійки. Тебе з ним хтось бачив?» «Не знаю. Люди якісь йшли вулицею». «І ти йди», – сказав Генник. «Може, колись зустрінемось. Як не на цьому, то на тому світі». «Що ти таке кажеш, Геннику?» – скрикнула його мати. «Хай хоч поможе кров стерти». «Ні, вона йде. Іди, фройлен Целамея». Він зайшовся гірким істеричним сміхом. Стараючись не бігти, Соломійка, як у тумані, дісталася місце, де вранці вирував ярмарок. Там уже було мало людей. Головне, не видно жодного воза і людини із їхніх загорєн. Спробувала спитати, куди поділися. Ніхто не знав. В якийсь момент Соломійці здалося, на неї дивляться якось не так, насмішкувато чи що. Чого б то? Невже щось збрехала Руфина? Тому й поїхали загорянці. Соломійка відчула, як у неї запашили спершу щоки, а потім усеньке тіло. Що могла таке сказати Руфина, котру вона порятувала? Десь із-за базару подув холодний вітер, холодний, холодний, аж льодяний, наче до міста враз за помахом чиєїсь чарівної, але недоброї руки, завітала зима. «Мені холодно», – хотіла пожалітися Соломійка, та не було кому. Де ярмаркували, гонив тико вітрисько шматки не то коричневого, не то рудого паперу, обривки газет. Ревла корівка, що не хотіла йти за новим хазяїном. Бродила сива, розпатлена жінка, щось бурмотіла собі під ніс, руками розмахувала. Вихід лишився їден іти пішки до села. Може ж до вечора дійде, хоча навряд, але йти тре, бо ще і її схопляться, а може вже й шукають. Соломійка йшла спершу швидко, а потому вже уважнішими ногами міряла міську куряву. На виході, коло будки з смугастою перегородкою, поліцай спитав: «Куди йдеш? Аусвайс?» Соломійка показала папірця, якого їм видавали при в'їзді до міста.
чого сама?» Поліцай явно з інтересом оглядав гарну дівчину. «І куди йдеш?» Соломійка відповіла, що пішла до міста, подивитися хотіла, крамницю яку напитати, та заблукала в незнайомому місці, а прийшла, їхні люди поїхали, то вона й пішака. «Поліщуки вони такеї», – сказав поліцай.